В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Сопільняк. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 153-та доба. Ситуацію на Дніпропетровщині прокоментували голова обласної ради Микола Лукашук та голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Вночі окупанти вдарили по околицях села Кошове, що у Криворізькому районі. На щастя, жертв немає. Руйнувань також. Пошкоджено лінії електропостачання. Окрім цього, були обстріляні прикордонні території Марганецької громади Нікопольського району. Без жертв і без руйнувань. Попри часті сигнали повітряної тривоги протягом ночі, в інших районах області минулося без надзвичайних ситуацій. Про те, як нову добу зустріли у Нікополі, розповів міський голова Олександр Саюк. 26 липня, вівторок. Ніч у нас вся в тривогах, але в Нікополі спокійно, без обстрілів. На жаль, обстріляно було Червоногригорівську і Марганецьку громади. Там без руйнувань, без жертв. Вся інфраструктура в місті Нікополі працює, всі комунальні підприємства працюють. В межах доріг біля Нікополя в Нікопольському районі російських військ немає, тому хочу вам побажати доброго робочого дня. Ми разом, все буде Україна. Про те, яка ситуація в громадах Криворізького району, розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла майже спокійно. Зазнала обстрілів Широківська громада, а саме населений пункт Кошове. Околиці населеного пункту Кошове. Влучання ствольної артилерії, перебита лінія електропостачання. Ніхто не постраждав, руйнувань житлових будинків немає поруч з населеним пунктом. Тож, дякуючи Богу, все обійшло, все добре. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Всі на місцях працюють. Налаштувались на новий робочий день, так що йдемо до перемоги. Ще на один день перемога ближче. Шановні, головне вірити нашим Збройним силам України і нашому президенту. І вірити один одному, тому що це теж дуже важливо. Тому що разом, і тільки разом ми здолаємо цих рашистських організмів. І ніякого сумніву немає, що в нас буде перемога, і перемога буде в нас в 300%. Головне – не опускати руки, не падати духом і працювати. Тож, шановні, всім гарного дня, налаштовуємося на гарну роботу і все буде Україна. Всім гарного дня, працюємо. Ніч у Кам'янському минула з постійними тривогами, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Обійшлося без надзвичайних подій. Ситуація стабільна та контрольована. Усі системи життєзабезпечення та об'єкти критичної інфраструктури працюють у звичайному режимі. Про ситуацію у Зеленодольську повідомив міський голова Дмитро Невеселий. Ніч минула спокійно. Жоден з населених пунктів громади під обстрілом не був. Ворог на території громади відсутній. Вдалого та тихого дня, написав очільник міста у соцмережах. Про ситуацію, що склалася у Миколаївській громаді, більш детально розповість Віктор Одоєвцев, голова Миколаївської громади. На нашій території на сьогоднішній день все спокійно, без всяких чрезвичайних ситуацій, ніяких, нічого не відбувається. В громаді все спокійно, і мешканці завдяки Збройним силам України зараз проживають мирно і в безпеці. Газова війна, яку Росія веде проти Європи, це різновид терору. Тому потрібно бити у відповідь, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні відбувся візит у Київ президента Гватемали. Перший за всі роки нашої незалежності. І справа не тільки в тому, що ми отримали від цієї латиноамериканської держави повну підтримку, але й в тому, що наші відносини з нею – це місточок до усього регіону Латинської Америки. Українська дипломатія поступово відкриває для нашого суспільства нові магістральні напрямки –
Центральну та Південну Америку, Африку, країни арабського світу, Південної і Південно-Східної Азії. На жаль, уваги до цих макрорегіонів було замало, і це відчувається, коли потрібно акумулювати підтримку для України, зокрема на міжнародних майданчиках. Я вдячний Гватемалі і пану президенту Джаматеї, з яким сьогодні провів переговори за принципове і послідовне засудження російської агресії і участь у захисті міжнародного правопорядку. Кризи, створені Росією, б'ють по усьому світі, і нікому не вдасться залишитись осторонь, коли Росія провокує хаос на ринку продовольства, на енергетичних ринках чи просто у міжнародних відносинах. За результатами переговорів я впевнений, що позиція України буде почута в Латинській Америці. Домовились з паном президентом про скасування візових обмежень і про перезапуск торговельно-економічних відносин між нашими державами. Сьогодні ми побачили чергові газові погрози Європі, навіть попри поступку щодо турбіни для Північного потоку. Росія не збирається відновлювати постачання газу європейським країнам, як вона зобов'язана за контрактами. Все це робиться Росією спеціально, щоб європейцям було максимально складно підготуватись до зими. І це відверта газова війна, яку Росія веде проти об'єднаної Європи. Саме так це потрібно сприймати. І їм все одно, що буде з людьми, як вони страждатимуть. Від голоду через блокування портів, або від зимових холодів та бідності, або від окупації. Це просто різні форми терору. І тому потрібно бити у відповідь. Не думати, як повернути якусь турбіну, а посилювати санкції. Робити все, щоб обмежити російські доходи не тільки від газу і нафти, а й взагалі від будь-якого експорту, який ще залишається. І максимально розривати торговельні зв'язки з Росією. Бо кожен такий зв'язок – це потенційний засіб тиску Росії. Газовий шантаж Європи, який щомісяця лише посилюється, потрібен державі-терористу для того, щоб погіршити життя для кожного європейця. І це, насправді, можна розглядати як стимул, щоб 8-й санкційний пакет ЄС був значно вагоміше, ніж нещодавно затверджений 7-й. Ухвалив сьогодні важливі кадрові рішення. Зокрема, керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов буде очолювати і комітет з питань розвідки при президентові України. Новим командувачем Сил спеціальних операцій Збройних сил України призначений бойовий генерал Віктор Хоренко. А генерал Григорій Галаган переводиться на інший напрямок із метою оновлення Служби безпеки України, призначений першим заступником керівника Центру спеціальних операцій А СБУ. І окремо хочу подякувати сьогодні нашим десантно-штурмовим військам. Січеславській бригаді, які приземлили 2 російських військових літаки і 1 гвинтокрил, трохи більше, ніж за 1 добу. Маємо зробити все, щоб поширити такий досвід приземлення на всі російські авіаційні та ракетні вироби у нашому небі. Вічна слава усім, хто воює за Україну. Слава Україні! Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 26 липня орієнтовно склали. Особового складу – майже 39 870 осіб, танків – 1737 одиниць, бойових броньованих машин – 3959, артилерійських систем – 880, реактивних систем залпового вогню – 258, засобів протиповітряної оборони – 117 одиниць, літаків – 222, гелікоптерів – 189, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 722, автомобільної техніки та автоцистерн – 2835. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку. Станом на 26 липня більш ніж 1048 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ.
Через регулярні ракетні удари та обстріли, за офіційними даними, 358 дітей загинули. Ще понад 690 дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало у Донецькій, Харківській та Київській областях. Через бомбардування та обстріли Збройними силами РФ пошкоджено 2188 закладів освіти. З них 221 зруйнований повністю. З початку повномасштабної війни Дніпропетровщина прийняла понад 300 тисяч мешканців з інших регіонів. Кожному з них необхідна допомога. Тож місцеві мешканці об'єднуються і допомагають, хто чим може. Але деяким гуманітарним центрам заважають працювати під час воєнного стану. Деталі у наступному сюжеті нашого журналіста Олексія Доніченка. Люди самостійно об'єдналися навколо спільної справи – допомоги кожному, хто змушений був тікати від жахів війни. Волонтери збирають та передають тимчасово переміщеним особам речі першої необхідності – продукти харчування, медикаменти, одяг, взуття, дитячі іграшки. Ми що збираємо, те і видаємо людям. Тобто, хто хоче, той приносить, допомагає нам, бо дає гроші, ми закупаємо продукти, бо привозимо медикаменти, речі, якусь гігієну, дитяче, і ми це ж і роздаємо людям. Згідно постанови Кабінету міністрів України, на період воєнного стану припинено проведення планових та позапланових заходів державного контролю і державного ринкового нагляду. Але працівники Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області без попередження та пред'явлення необхідних документів намагалися провести моніторинг гуманітарного центру. Вони спочатку сказали, що це перевірка, а потім казали, що ні, це просто моніторинг. З документів пред'явили якісь акти на моніторинг, там з заповненням на організації відповідних осіб, але в нас таких організацій нема, відповідальних осіб нема. Вони не перевіряли, бо ми їх не пустили, бо ми ніхто і звати нас ніяк. Ми ніяка не організація, ми самоорганізовані люди, які допомагають іншим людям. Тобто у нас немає ні офіціальної, ні організації, що ми мали пускати їх для перевірки чогось. Може, пов'язано з тим, що зараз багато є крадіжок в гуманітарці і нас. Нам нічого не давали, щоб ми мали за щось відповідати. Якби нам як горсовет чи хтось щось передав на роздачу людям, то ми, може би, і відповідали би за це. А так, вони сказали, що в них 17 центрів. Їм передали інформацію про 17 центрів, які треба перевірити. Які саме центри, це невідомо. Вони сказали, що вони перевірили тільки центральний координаційний центр і все. І хто передав інформацію, теж не зрозуміло. Ну, можливо, облсовіт, горсовет, а хто ще? Війна багато змінила у нашому житті. Прикро, що ці зміни не торкнулися тих, хто в цей важкий для країни час відомчі інтереси ставить вище людських цінностей. Олексій Доніченко, Євген Коденцов, новини Д1. На Дніпропетровщині піротехніки знищили 18 одиниць вибухонебезпечних предметів у Дніпровському та Криворізькому районах. Більшість із цих знахідок – сучасні касетні бойові елементи від реактивних систем залпового вогню. Тож, якщо ви виявили підозрілий предмет, ні в якому разі не торкайтесь його. Одразу телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Євробачення 2023 буде проведено у Великій Британії від імені України. Відповідне рішення ухвалила Європейська мовна спілка, Суспільне мовлення та компанія BBC. Нагадаю, Україна, як країна-переможниця Євробачення 2022, автоматично потрапить до фіналу конкурсу. Про спорт. Вже завтра, 27 липня, київське «Динамо» та полтавська «Ворскла» зіграють свої матчі-відповіді у рамках кваліфікації до Ліги чемпіонів та Ліги конференцій відповідно. Нагадаємо, кияни зіграли в нічию з рахунком 0-0 проти турецького «Фенербахче», а полтавці виявилися сильнішими за шведський «АІК» 3-2 на користь нашої команди. Обидві гри відбудуться о 20-й годині вечора, тож не пропустіть матчі та вболіваємо за наших разом. І про погоду на середу, 27 липня. У Дніпрі очікується хмарна з проясненнями погода, в день можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 18 градусів тепла вночі до 28 градусів тепла в день. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду.
Телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Українці – незламні люди і нескорена держава. Віримо в наших воїнів і в нашу перемогу. Слава Україні!